Значить, це перший досвід озвучування стрічки, дублювання ролі у кіно. Як ти міг з нею переспати? Як це не дивно, але на кастингу на дубляж не потрібні були твої принади. Тобто це перший взагалі в твоїй кар'єрі досвід, коли тебе взяли не за принади і форми, а тільки за голос. Ну, я хочу сказати, що ситуація, яку я озвучувала, це достатньо така неприємна ситуація, яку мені прийшлося коли-то пережити в житті. Дівчинка застукала свою подругу з парнем. Таке в тебе в житті траплялося, що ти відкриваєш двері, а там твій хлопець з іншою дівчиною. Да, я такое переживала, і мені не нужно було фантазувати. Я просто вспомнила эту ситуацию и заново точно так же бежала, точно так же охала-ахала и хотела, чтобы его сбил автомобиль. А як тоді ти переживала? Ой, тогда это была драма, я зимой босиком бежала вообще через всю улицу, плакала, страдала, еще несколько лет страдала, потому что это было такое одно из самых больших предательств в моей жизни. Мы с тобой влітку спілкувалися напередодні твого 30-річчя. Тепер ты уже переступила цю межу 30-річних. Як воно? Этот день был самый классный, потому что первую половину я провела со своими девчонками, с которыми работаю и дружу. Я получила миллион вообще поздравлений, самых креативных. Мне подарили такие подарки. Мне подарили звезду с моим именем. Очень смешная история. Я у своей бабушки выпрашивала, не знаю, полжизни выпрашивала. Я собираю фарфоровые фигурки. Я у бабушки выпрашивала, знаете, такая есть рыбка и маленькие рыбки, у которых открыты ротики. В этом году мне бабушка подарила рыбку. Мені для колекції так не хватало її. Тут міг подумати, про що ти насправді мріяла, про який подарунок.